Кіно на усі смаки. У день виходу фільмів у прокат факти знайомлять із прем'єрами. Шанувальники італійського кіно нарешті дочекали стрічки «Велика краса» Паоло Сорентіно, за якою тягнеться великий фестивальний шлейф, і яку Італія висунула на Оскар. Україною продовжує крокувати фестиваль нового британського кіно зі стрічками про Діану, Франкенштейна, Короля Сохо. Захід проходить у нас вже в 13-те, а от фестиваль ліванського кіно сьогодні відкривається у Києві вперше. Проте беззаперечним хітом прокату вже на старті стають «Голодні ігри» і «Спалахне полум'я». Фільм повертає на екран герою першої стрічки «Голодні ігри». Вони мусять повернутися у гру, яка стає особливою. Там змагаються лише переможці. Другі «Голодні ігри» зняв інший режисер Френсіс Лоуренс, знайомий за стрічками Костянтин та «Я – легенда». Головна роль – воскароносної Дженніфер Лоуренс, в яку після першої стрічки просто закохалися підлітки усього світу. Вчора ввечері очікувану прем'єру показали у Києві. Зараз з нами кінокритик Олександр Гусів. Доброго ранку. Отже, я так розумію, що ви вчора були на прем'єрі і бачили цю стрічку, тож ваші враження від фільму? При том, что я не люблю Фрэнсиса Лоуренса, на мой взгляд, в данном случае перемена режиссера пошла сериалу на пользу. Фильм показался мне претендующим в еще большей степени, чем первый фильм, на сочетание захватывающего кинозрелища и разговора на важные остросоциальные темы. На примере главных героев, которые вынуждены стать винтиками в пропагандистской машине режима, исследуется вопрос о том, до какой степени для нас допустимо идти на компромисс с преступной властью, защищая себя, свою жизнь, жизнь своих близких, и при этом не стать замешанными в преступлении этой власти. Ну, от, знову ж таки, ми говоримо про зміну режисера, так? Так. Ну, в принципі, мала змінитися трошки і сюжетна лінія, чи насичення цього фільму? Да, в гораздо большей степени подробно описана жизнь в этом государстве, фашистском государстве, которое претендует на полный контроль не только за идеологическими воззрениями своих граждан, но и за их интимными влечениями. И очень интересно показано, это решено за счет того, что государство показано в эстетике Древнего Рима, которую использовали итальянские фашисты. Обычай... Даже прозвище президента схоже на прозвище... Совершенно верно. Президент Кориолан Сноу, Кориолан, знаменитый римский политический деятель и полководец, mm-hmm. который известен своим презрением к народу. Ну, знову ж таки, судячи з емоцій, якщо ви вчора були на прем'єрі, за емоціями людей, які дивилися цю стрічку, наскільки реально, що вона повторить рекорд перших «Голодних ігор», які зібрали 690 мільйонів доларів, і, в принципі, «Голодні ігри 2» теж за перші дні прокату в Сполучених Штатах зібрали 175 мільйонів доларів? Я думаю, що, безусловно, цей фільм повинен повторити показатель предшествующей картини. Мені він показався в ще більшій степені зрелищним. Ну, знову ж таки, а чи буде продовження «Голодних ігор 3»? Безусловно, потому что просто фильм не ставит точку. Фильм остается без я не буду раскрывать, разумеется, завершение этой картины, но он предполагает продолжение, тем более, что фильм поставлен по серии романов Сьюзен Коллинз, и последняя часть этой серии еще не экранизирована. Ну, дякую вам, що завітали до нас. Будемо чекати «Голодних ігор 3», а поки запрошуємо на «Голодні ігри 2» до українських кінотеатрів.